і про економіку під час війни будемо продовжувати говорити далі. Дмитро Наталуха, народний депутат, голова Комітету Верховної Ради з питань економічного розвитку, доєднався до нашого ефіру. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава, одразу перепрошую за якість картинки. Через тривогу і відсутність електроенергії змушені були піти з офісу, тому доводиться записуватись в таких умовах. Вибачте. Головне, що ви знайшли змогу до нас доєднатися. Сподіваюся, відповідатимете на всі питання. Отже, що найбільше нині от за цей рік, якщо підсумувати, било по бізнесу? Що таке найслабше місце українського бізнесу в умовах війни? Дивіться, ну, безумовно, це сама війна, це непрогнозованість. Ніхто не розуміє, де наступного разу вдарить ворог ракетою, починаючи від Чернівецької області, закінчуючи Одеською областю. На жаль, звісно, що є загрози безпосередньо фізично. Друге – це електроенергія і доступ до електроенергії, і перебої. Є бізнеси, у яких виробничий цикл залежить від наявності статичної електроенергії, і це проблема. Це проблема для їхнього виробництва. Вони змушені шукати інші моделі функціонування. Третє, звісно, що це логістика, закриті порти, навантаження на автомобільні шляхи, недостатньо розвинена система контрольно-пропускних пунктів з нашими сусідами західними, на жаль, і тому це стримує нашу експортну експансію. Ну і звісно, безумовно, це питання виходу на зовнішні ринки, тому що там наші виробники зустрічаються з достатньо серйозною конкуренцією таких уже сформованих, повноцінних, часто підтриманих іншими урядами інших держав, галузями і продуктами, куди вони заходять, чесно кажучи, з мінімальною підтримкою і часто на дуже великому ентузіазмі. Якщо ми говоримо про підтримку, от який запит, про що сигналізує бізнес нині владі, чим вона може допомогти, що собою представляє програма підтримки бізнесу? Уряд розробив систему грантів для підтримки бізнесу. Ми зараз консультуємося з приводу її масштабування для того, щоб надати українським виробникам бодай якісь більш-менш гнучкі і дешеві гроші, і для того, щоб вони могли поновити або простимулювати свою економічну активність. Так само ми чуємо від бізнесу запит на більш прогнозовану і зрозумілу податкову систему в Україні, так само, як і на зменшення регуляторного навантаження на бізнес і на бізнес-процеси, прибрання якихось архаїчних регулювань, там, сертифікаційних вимог і так далі, і тому подібне. Ну і, звісно, полегшення доступу до міжнародної торгівлі бізнесу через розширення пунктів пропуску і через можливість, бодай, на якийсь час короткостроковий виїжджати для проведення там торгівельних перемовин, зустрічей, презентації своєї продукції. І що по цих пунктах вже може бути обіцяно, що це буде реалізовано, і яку участь в цьому парламент братиме? Парламент працює з міністерством профільним достатньо тісно над цим. Я знаю, що і новостворене міністерство з питань відновлення опікується логістичною проблемою. Ми ведемо консультації і намагаємося допомогти нашим урядовим колегам по питанням бронювання і по питанням виїзду. Зі своєї сторони, що зробив парламент, ми активно напрацювали законодавчу базу по релокації. Мені здається, що це була достатньо успішна ініціатива. Більше 761 підприємства було релоковано за цей рік війни. Ще 300 чи 400 шукають ділянки, я думаю, будуть релоковані найближчим часом. Нам бракує капіталу всередині країни для того, щоб простимулювати більш активний розвиток індустріальних парків. І тут ми ведемо перемовини там з Європейським банком реконструкції і розвитку, з іншими фінансовими партнерами для того, щоб вони взяли на себе це фінансове навантаження, щоб
змогти запустити повноцінно і цю реформу, яка так само вийшла з нашого комітету, з комітету економічного розвитку і зі стін парламенту. Співпраця триває, і передусім вона стосується, звісно, створення умов для того, щоб існуючий досі і працюючий в Україні бізнес зміг і далі працювати, і за можливістю розширювати і кількість склад своїх працівників, і географію свого збуту. От про географію. Ви кажете, що бізнес є запит на те, щоб виходити на міжнародні ринки. А є нині такі випадки, що виходять на міжнародні ринки, і все ж таки, чи буде переглянуто законодавство і можливість дійсно виїжджати підприємцям, аби здійсняти свою діяльність? Дивіться, це дискусія, яка ведеться не перший місяць з приводу виїзду за кордон. Вона дуже чутлива з різних причин. І я думаю, що там однозначно правильної відповіді, напевно, вам не скаже ніхто. Уряд створив на сьогоднішній день нове положення, воно було введено в дію, щодо можливості там відряджень і так далі, тому подібне. Але повірте, там процес народження цього консенсусу, він був дуже важкий, тому що останнє, що ми хочемо зробити як влада, це послати якісь неправильні сигнали з приводу того, що це люди, які виїжджають справді не для того, щоб створити там можливості і нові перспективи для свого бізнесу, а значить заробляти тут в Україні більше грошей, сплачувати більше податків і більше підтримувати наші збройні сили, а просто люди, які хочуть там поїхати кудись відпочити чи просто залишити Україну. Це найбільша пересторога. Ми розуміємо проблематику бізнесу, ми чуємо якби їх позицію. З іншої сторони, ми змушені так само чути і рахувати позицію наших військових і інших людей. Я так розумію, пане Дмитро, не стало лазівкою для шахраїв і непорядних людей. Я зрозуміла. Я вам дякую за відповіді, що знайшли змогу, ще раз повторюся, доєднатися попри такі складні умови. Це був Дмитро Наталуха, народний депутат, голова Комітету Верховної Ради з питань економічного розвитку.